Добрий ранок. 23 березня, 25 рік. Йдемо на гору Ясенівка, 1004 метри. Панорамна вершина. Стартуємо з села Березово. Група в надійних руках. Відразу 2 інструктори її супроводжують кваліфіковані. Плюс 1 місцевий житель. Федір, лісник. Тому буде все добре, всі вийдуть і всі спустяться. Перша перешкода на шляху, яку успішно долає група під чітким керівництвом пана Кості. Костя знає всі стежки, всі містки надійні чи ненадійні. Місток не дуже надійний, тому йдемо по одному. Перші підйомчики. Активно набираємо висоту. Рухаємось такою стежкою, яка не зазначена ні на картах, ні на туристичних додатках. Панорама на частину села Березово. Люди живуть на схилах гори. Це один із відрогів Ясенівки. Наш Федір, наш інструктор йде перший, показує дорогу на вершину. Шкода, що їх потім з'їдять. Добре, Діана. Але... Трошки спілкування з представниками місцевої фауни. І всі фотографують, знімають. Причому люди з Ужгорода, з Мукачева, які бачили козу взагалі. Панорама на село Березово, долина річки Ріка. Права притока Тиси. Біля міста Хуст ріка впадає в Тису. Сюди до мене. Наша Каріна гуляє по саду. В саду гуляла, яблука збирала. Правда, яблук ще нема. Але чудова панорама на Карпати вже є. Якщо думаєте, що гори легко даються, отакі от перешкоди долаємо. І от вправний турист, пані Діана, з легкістю долає будь-які перешкоди. Не сидіть вдома, ходіть в гори. Не сидіть вдома, ходіть в гори. Саме так вона робить, не дивлячись на те, що Я бухгалтер. вона бухгалтер. Але дякую, Костя. Був варіант такою дорогою йти, але ми вибрали йти або зліва, або справа. Частина групи пішла лівіше, частина правіше. Але все рівно. Потрошки рухаємось до гори. Нагадую, ціль Ясенівка. Крутий підйом на Ясенівку починається саме з цього місця. Вийдемо до місця, де засаджені смереки, там буде трошки простіше. Але поки круто, березовою рощою піднімаємось наверх. Село Березово, відповідно, березовий ліс. Кому потрібно березовий сок, локацію скину. В горах панує справжня весна, не тільки календарна, а й астрономічна. Дівчата долають крутий підйом. Ясенівка вже рядом, але ще йти, йти. Бадьоро йдемо на камеру. Посміхаємося, ріг дихаємо рівно. Дихаємо рівно і посміхаємось. Дивіться, яка чудова панорама на село Березово, долина річки Ріка. Ну і гори, конкретно відніється гора Лак. І хребет Бовсарський верх. Тягнеться туди, в сторону водосховища. Ось так робиться контент фотографії з чудовою панорамою. Привал, відпочинок недалеко від вершини. Трошки більше 60% пройшли. Дехто вже спить, дехто йде з лавинним щупом на вершину.
Знайшли будиночок польової мишки. Ну там щуп торчав, Вася, мишка. Костя вже 2 годинки чекає її. Тут мишка сидить. Смачний Я забрала перекус, урожай. помідорки, сир. Це із теплиці з Заріччя. Диш які? Такий от чудовий баф будемо розігрувати. Ну не мій, влітку. надіюся. Вийшли до Смерек. Піднімаємось на схил гори Ясенівка. Зараз побачимо великі мурашники. Групка рухається, всі активні, позитивні, задоволені маршрутом. І ворона така чисто Представники притушувала. орнітофауни вітають нас на схилах гори. Ще трошки краєвидів села Березово і наша групка, яка піднімається. Смирічки. Карпатські смирічки тягнуться до неба. Долина річки Ріка за моєю спиною. До речі, це 5-та річка в Закарпатті після річки Тиса, Латориця, Уж і Боржава. Ріка довжиною 91 кілометр, яка біля міста Хуст впадає в Тису. До речі, одна з найчистіших річок в Україні. На березі річки Ріка нема ніякого підприємства хімічної промисловості, яке може забруднювати води. Тому одна з найчистіших річок. Річка з дуже хитрою назвою річка Ріка. Річка Ріка. Взагалі закарпатці дуже раціональні люди, вони не ускладнюють собі життя. Тому річка Ріка, село, якщо воно зверху, воно верхнє, якщо воно внизу в горах, воно нижнє. Якщо це верхній кінець, так і називається верхній кінець, нижній кінець. Якщо село нове, засноване відносно недавно, це нове село. Якщо старе, старе село. Тому в Закарпатті люди раціональні і не ускладнюють собі життя важкими назвами. Тому річка Ріка. Зараз Смерека активно хворіє. Так званий короїд. Також мала кількість вологи, опадів менше, сніговий покров взимку менше. Відповідно, багато Смереки висохає. Таку картинку можемо побачити також тут. Багато сухої смереки. Вони всі місцеві там ходять в гори. Вийшли на галявинку і з'явилась наша вершина, гора Ясенівка, 1004 метри. Ось так вона виглядає. Залишилось іти зовсім небагато. Ну і частина групки вже попереду, інші десь ззаді, але впевнено рухаються до мети. Панорамна Ясенівка. От ті маленькі чорні точечки, це власне наші учасники нашого походу. Вони йдуть ззаді, в самому кінці нашої групи. І відповідно рухаємось до цілі. Погода сьогодні хороша, стабільна, без опадів. Поки що, надіємось, так буде до вечора. Ще панорами на гору Ясенівка. Зараз трошки рівної ділянки. І потім штурм вершини. Черговий привал майже перед вершиною. Відпочиваємо, насолоджуємось красою і панорамою. Десь там далеко наша група рухається. Пташки співають, сигналізуючи про те, що весна. Дівчата активно рухаються, показують правильний темп для всіх. Мощний. І самий останній, да, ми. Які яскраві учасники нашого походу. Я зараз на одній руці буду стояти. Ця от людина, кожен привал мусить щось їсти. Має багато енергії, щоб скакати, бігати по горах, фотографуватись, тому треба перекус. Цибулька. Вітаміни.
Зайшли в гарний буковий ліс, вже майже перед самою вершиною. Вже висота порядка 900 метрів над рівнем моря. Нагадую, вершина 1004 метри. Вершина не дуже велика, але насправді панорамна, оскільки видно і долину Тиси, долину річки Ріка, гору Лак, гору Менчул, Боржаву, кінець Боржави, конкретніше гора Кук, і відповідно гори вулканічного хребта. Насправді полюбляю такі от мандрівки, непопулярні гори, непопулярні вершини. Тому якщо вам потрібно десь відпочити від людей, але щоб була природа, звертайтесь, прогуляємось дикими стежками, дикими вершинами Карпат, які насправді не є туристичними, але варті уваги. Знову буковий ліс. І от квіточки. Буковий ліс майже просипається. Появляються маленькі бруньки, з яких пізніше будуть листочки. Так виглядає потужна сила природи. Вітролам, вітер повалив буки. Бачимо наслідки такого процесу. Ну і вершина, гора Ясенівка. Останні 100 метрів набору висоти, останні метри дистанції, і ми на нашій вершині. Наша ціль сьогоднішнього нашого маршруту. Ось така чудова панорама за моєю спиною. Хребет Болцарський верх, гора Лак. І якби були хмари трошки вище, ми б побачили звідси Менчул, Драгівський, 1500 метрів. Мій друг, колега Сергій Прокоп сьогодні з групою пішов туди, на Менчул. Привіт! Село Березово, долина річки Ріка, де ми стартували. Також це от темне п'ятно, це власне Смириковий ліс, біля якого ми перше були. А от звідси наші учасники походу виходять потрошки і будемо підніматися. Вершина вже рядом. Заключні метри дистанції нам залишилися. Майже вершина. Дивіться, яка чудова панорама. Село Березово внизу. Наш цілий маршрут відніється цими галявинками. Ми піднімались на Ясенівку. Деякі учасники вже на вершині, а деякі ще піднімаються. Також гори в сторону долини річки Теребля. І ось там, де відніється сніжок, це гора Менчул, 1500 метрів. Активніше рухаємось. Майже вершина. Останні кроки найважкіші, але самоцінні. Ну і вершина, гора Ясенівка, 1004 метри. О, дивіться, яка чудова панорама. Гори оточують з усіх сторін. 360 градусів. Дехто ще піднімається, а дехто вже обідає з такою чудовою панорамою. Відпочинок на лоні природи. Активний туризм, походи в гори. Прекрасний день. Майже вершина. Ну, 7 метрів І залишилось. майже весна. Хто найкращий? Ми найкращі. Є учасники, які навіть вибігають на вершину, не просто йдуть. Енергетично заряджені учасники. Ми їх називаємо дюросел на максимум. Ось так виглядає релакс на вершині. Довгоочікуваний обід з панорамою на Карпати. Гора Ясенівка, 1004 метри. Трошки розкладаємо вогонь в безпечній зоні. Хочуть посмажити маршмеллоу з ефірки. Тому
якщо нема сухого пального, використовуємо суху траву. На вершині гори смажимо маршмеллоу, але безпека в першу чергу, тому палиться трошки довше, ніж зазвичай. Гріємось на вершині гори. Задоволені молоді туристи бігають. А не дуже молоді чи не дуже задоволені, просто стоять. Костя, ти де? Ну тут недалеко підходжу, я тебе бачу. А ти? Та я не бачу тебе, де ти? Так от зараз закричу, слухай. А, бачу, десь тут, бачу. Воно знімає, Мася, чи ми просто так? Давай ще раз. Не впади ще, давай. Бери її. Що не зробиш заради хороших кадрів? Патріотичні фото і відео на вершині гори Ясенівка. Українські дівчата найкращі. Зараз буде загальне фото на вершині і будемо спускатись донизу. Ще панорама з гори Ясенівка. Збираємось на загальне фото і рухаємось донизу. Йошка, підходи. Збираємось на загальне фото. Гора Ясенівка, 1004 метри, 23 березня, 25 рік. Чудова погода, чудові люди, чудова панорама. Ну і улюблена частина походу, спуск донизу. Легко прогуляночна мандрівочка до нашого автобусу. Наш досвідчений інструктор, який пройшов і Крим, і Рим, і гору Цевелла. І не тільки. Чудово володіє інформацією, куди йдемо. Костя, куди йдемо? Туди. Туди, правильно. Завжди йдіть туди і буде вам щастя. Спуск донизу. І наша чарівна баба Йошка з нами. Гора Ясенівка. Прекрасна мандрівка. Спуск донизу. Гора Ясенівка нас зустріла чудовою погодою. Добре пообідали, відпочили, спускаємось вниз, але іншим маршрутом. Дорога вниз нелегка, але гарна, панорамна, тому буде цікаво. Баба Йошка, дядя Костя і я йдемо вниз в село Березове. Група вже пішла, доганяємо. Біжимо! От зараз видно чудово наш маршрут, який ми піднімались на Ясенівку. Цією галявинкою вздовж Смирикового ліса, частково через Буковий, піднімались на Ясенівку. Зараз на цій розвилці рухаємось в іншу сторону. Групка вже пішла і десь там внизу село Березове. Подивіться на ці хмари. Рекомендую часто дивитись на небо. Навіть сьогодні, коли атмосферний фронт прийшов на Закарпаття, але все рівно хмари мають чудернацьку форму. Неймовірна краса і Карпатські гори. За моєю спиною хребет Бовсарський Вер, який ділить всі води на басейни двох річок. Наша сторона – басейн річки Ріка, з іншої сторони – басейн річки Теребля. І, власне, там знаходиться Вільшанське водосховище, там же знаходиться Тереблярицька гідроелектростанція. І от бачите, які чудові гори перед нами. Село Нижній Бистрий, село Вучкове, долина річки Ріки.
Це все перед нами. Дивіться, такі красиві гори. Драгово, Солозабрід, Вільшани, це все от А то що таке? в сторону Шалина, Румунські гори, це є Слива, там Драгово, там Горалат, там власне Менчул, Савелла, Тяпеш, Хребет О, Булцарський ми берег. там були. Половина Красна, а там в хмарах підніється пішком. Костя збирає квіточки для своєї коханої дівчини. Ну, яка дівчина, такі квіточки. Поки що тільки такі квіточки для такої дівчини. Ще раз дивимось на село Березово, долина річки Теребля. І от наша група потрошки спускається донизу. Саме активні учасники нашого походу в заключній частині групи. Замикають групу, дивляться, щоб був порядок, щоб ніхто не відстав. Букетик молодої. Квіточки збирають. Квіточки для неіснуючих дівчат. Дивіться на ці горбики. Це все нарили кроти, так звані купінки. Їх тут насправді дуже багато. На схилах гори Ясенівка. Прям можна проводити Олімпійські ігри, змагання з виду могул. Ось так виглядає гора Ясенівка. Це вигляд з іншої сторони. Спускаємось в іншу сторону. Залишки старої колиби на схилах Ясенівки. Колись тут було вівчарське господарство. Люди тримали овець, кіз і випасали. Ну і наша баба-йошка з квіточками, гарними, весняними. Ну, якщо не знаєте, як дітей покликати в похід, пообіцяйте їм, що можна буде в горах побачити, як робиться ММДемс, або навіть скуштувати. Карпатський ММДемс виглядає саме ось так. ММДемс. Стадія до фарбування на червоні-жовті, але так виглядає карпатський ММДемс. З кожним кроком спускаємось донизу, вже висота порядка 700 метрів. Біля такого чудового хвойного лісу наша стежка рухається вниз в сторону села Березово. От якщо нема трекінгової палиці, такий лайфхак, Карпати виручають, будь-яке стебло велике можна взяти і рухатись надійно. Справжня весна на схилах Ясенівки. А дивіться, як темно в смириковому лісі. Зайшли в ліс, гарний смириковий, з карпатськими смирічками. Привал. Черговий. Карпатські смереки притягують фотоестетів. Скоро на цьому гіллю появляться молоді такі от салатові пагони. Почався дрібний дощик, але приємний. На жаль, камера не передає всієї краси смирикового лісу, але струнки, майже ідеальні смереки, які тягнуться в небо. Ось так виглядає живиця, смола хвойного дерева. В основі це 50% каніфоль, 50% скіпідар. Дуже корисна, лікувальна штука живиця. Виконується заслуженими артистами Танець. Гора Ясенівка, Діана і Марина. Танець дощовиків. Заслужені артисти. Гора Ясенівка. Гора Ясенівка. Діана і Марина. Пішли. All that I want and then that you're giving me. Та-дам! Ну і лайфхак від Кості. Якщо хочете десь прилягти, просто лягаєте і відпочиваєте. Геніальні рішення, вони прості.
Черговий 12-й привал сьогодні на маршруті. Очікуємо інших. Останні заключні метри дистанції. Ще трошки ми біля автобуса, але нагадую, спускаємось зовсім іншим схилом. Ще ближче до цілі, до села Березово, до нашого автобуса, півгодинки шляху. І ми ось там внизу, в селі, біля ось тої церкви.